Карантин карантином, а свято таки почалося, та ще й з масовими гуляннями. Сьогодні Україна святкує Різдво Західного обряду, і попри усі коронавірусні перестороги, наш народ пішов у народ. Сьогоднішній день є такою собі ковідно-новорічною перевіркою. Тож, чи дотримуються люди у святковому запалі, бодай елементарних карантинних норм, і що відбувається на київських вулицях, бачив Олександр Васильченко. Серед місця столиці – Софійська площа, центр новорічного святкування. Сюди за святковим настроєм йдуть тисячі людей. Настрій на Новий рік? Отлічний. Настрій дуже гарний. І попри заклики чиновників дотримуватися дистанції та носити маски, більшість заходів безпеки ігнорує. Довгі черги, масові скупчення, люди, кажуть, втомились від заборонів. Незважаючи на всю ситуацію в країні, ну, в дитину хочеться якось розважити. Розумієте, в мене вже вироблені антитіла, я вже перехворіла. Перед вилітом в Україну здала тест повторно, негатив, тобто не дуже хвилююся. А дехто навіть готовий роздягнутися, ризикуючи власним здоров'ям. Пропаганда спортивного здорового образу житті. Втім, якщо ви без маски, вдасться тільки погуляти, покататися на атракціонах або купити щось в ядках – не вийде. Без масочок теж люди підходять, ми обов'язково з масочками повинні обслуговувати. Якщо людина без масочок, ми не обслуговуємо людей. Такі правила. За правилами, а точніше за їх виконанням, має слідкувати охорона. Стараємося, да, слідити. Ну, тут же відкрите пространство. Простір відкритий та працювати доводиться за новими правилами. Коронавірус вніс свої корективи і всі ядки довелося дообладнати. Перчатки, маски, дезінфектори у нас стоять, трубочки у нас в одноразових, теж кришечки нафасовані. Все як треба, все згідно правил. Це як скло. Людей у порівнянні з минулим роком не поменшало, кажуть продавці. Щоправда, чи буде виторг, якщо обмежили асортимент, не знають. Продавати цьогоріч дозволили тільки напої. Минулому році ми ще торгували шашликом, ребрами, а тут тільки глінтвейни, чаї і все. Перед ядками черги та основного напливу людей продавці чекають увечері. 16-та в Києві. У другій половині дня на вулицях столиці людей значно побільшало. Всі йдуть у місця, де проводять ярмарки і святкування. Але найбільше людей навколо себе збирає головна красуня країни – ялинка. Зробити селфі на її фоні охочих чимало. До речі, київську ялинку визнали однією з найкрасивіших у Європі. Наша зелена красуня на Софійській площі випередила римську, варшавську і навіть паризьку. А автори рейтингу назвали Київ ідеальним місцем для туристів. Якщо ви все-таки вирішили провести вечір біля головної ялинки столиці, краще добиратися громадським транспортом або ж метро. Попередні два дні столиця стояла в заторах. Сьогодні зранку ситуація змінилася. Втім, ближче до вечора у центрі Києва трафік все-таки ускладнився. І, власне, ось це перехрестя ми намагаємося проїхати вже хвилин 15. На новорічні свята українцям таки дали розгулятися, жорстко обмежувати в уряді не стали. Навіть дозволили в новорічну ніч святкувати в ресторанах до 7 ранку. Олександр Васильченко, Василь Дендін, подробиці, телеканал Інтер.